Люблю Господь един, люблю церковь святая, викуплений тобою. Hi, how are you? Right here, guys. Hi, how are you? Золоті вінці на 24 старці.
І посова польська. Джаспер Сардінстон. Подібно там Яспер Сардін. Єрусалим сходить з неба, подібний у камені Яспера кристаловідного, кориційного. Мені ведеться. Алілуя, алілуя, один з неї виступає на віки віків. Ісуса першого. Сина перша глава, Псалом перший один, перший збірки псалмів, та слова Івана, добре згадати. Як ще освіжитися. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. 17 глава теж Івана. Вже ж він все, щоб знав тебе одного правдивого бою, ти зробляєш, щоб поставити його. Молюся всього світу, зберіг від злого. Ще добре.